Ти почни загальну шапку цю, а ми приєднаємось з Льошею. Да, ну, давай. Окей, давайте. Привіт усім, хто слухає радіостанцію Тиса ФМ. Не тільки в Ужгороді, не тільки в Закарпатті, а й за межами навіть України передають от любі мої хлопчики, які сидять біля мене, привіт вам. Ми передаємо привіт всім країнам, де нас слухають. Нас слухають в Бухаресті, Румунії, в Монреалі, Канаді, в Тель-Авіві, Ізраїль, в Лондоні. І ще багато різних країн, які ми не зможемо перерахувати, тому що забули. Але нас слухають там в різний час. Наприклад, коли триває ранковий ефір, то наші радіослухачі в Нью-Йорку лягають спати. Коли ми говоримо в обід, замовляємо пісні, то вони прокидаються. Вони прокидаються так з нами разом. Кондуктор понимает, что с девушкой я прощаюсь навсегда. Это на, это все, это когда.